Дятелові дуже круту ідею для вашого весілля. Якщо ви сучасні, якщо ви креативні, якщо ви постійно шукаєте зараз ідеї, готуєтесь до весілля у 2025 році, вам пощастило. Я є ведучим уже 12 років, ми завжди за тренди. І я знайшов, і ми реалізовуємо цю ідею завжди на самих сучасних весіллях. Це виїзний мобільний бар з коктейлями, дуже смачними. Вони можуть бути алкогольні, можуть бути безалкогольні, без різниці. Головне, що цей бармен, він стоїть, подивіться, як гарнесенько, зустрічає гостей, робить їм коктейлі, з ними спілкується. Можна сказати, що він теж як співведучий, тому що він чує якісь жарти від мене, як від ведучого. Він може там спілкуватися з вашими гостями. Вони теж з ним жартують. Є певний ліміт на коктейлі, ми домовляємось про певні смаки, які вам подобаються, і ваші гості кайфують від того, що ви у нас сучасні, креативні. Обов'язково давайте втілимо цю ідею у реальність.